Я вас вітаю на першому міському в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Триває 321-ша доба повномасштабного вторгнення. Загарбники за останні 24 години накривали Донецьку область 21 раз. Під вогнем перебували 11 населених пунктів. Відомо про двох загиблих через нічний ракетний обстріл Краматорська та ще одного в результаті ворожої атаки на Волноваському напрямку. Також росіяни поранили 7 людей – 4 у Бахмуті, 2 у Курахівці та 1 у Парасковіївці. Гатили вздовж усієї лінії фронту з авіації, градів, артилерії, мінометів. ТС-300. Зокрема, 4 ракети випустили по Краматорському району, влучили по території заводу в Костянтинівці. Під масовим вогнем перебував Бахмут та Соледар. Загалом по області обстрілами понівечені зо 6 десятків цивільних об'єктів. У Курахівці пошкоджені 35 будинків, а у Парасковіївці, де не обійшлося без жертв, 24 приватні оселі та 2 п'ятиповерхівки. На Луганщині щільно крили село Невське, де загинуло 2 цивільних та 2 поранено. На Харківщині окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Травмовано 43-річного чоловіка в Дворічній. Триває і розмінування звільнених територій. Піротехніки виявили та знищили ще 72 вибухонебезпечних предметів росіян. Бахмут і Соледар, Креміна і Сватова – загальні перспективи на Донбасі на найближчі тижні. Битва за Донбас триває. Я дякую усім нашим воїнам, які захищають наш Бахмут і проявляють максимальну стійкість. Дякую усім бійцям в Соледарі, які витримують нові і ще жорсткіші штурми окупантів. Це надзвичайно важко. Там майже не залишилось цілих стін. Завдяки стійкості наших воїнів там, в Соледарі, ми виграли для України додатковий час і додаткові сили. Значно потерпала від росіян минулої доби Миколаївщина. Ворог із ранку та до вечора бив по Очаківській громаді. Внаслідок обстрілу Очакова постраждало 15 людей, серед яких дворічна дитина. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна та покрівлі в 200 житлових будинках, адмінбудівлях та інших об'єктах. Удар настільки був потужний, що схожі руйнації трапилися і в сусідніх Чорноморській, Коцерубській та Березанській громадах. А поштовх відчули навіть в Миколаєві, через що в деяких повилітали вікна. Пізніше стало відомо, що росіяни ракетами «Кинджал» вдарили по могильнику протикорабельних мін Другої світової війни, що знаходився біля військової частини в Очакові. Не полишають у спокої окупанти і Херсон. Протягом понеділка Херсонщину накривали 46 разів. Ворог атакував житлові квартали обласного центру. Також обстріляли підприємство критичної інфраструктури, через що трапилося займання автівки та пошкоджено електропідстанцію. Через прильоти загинули 2 людей та ще стільки ж поранені. Є потрапляння в об'єкти критичної інфраструктури, приватні та багатоквартирні будинки. Дісталося й цивільній інфраструктурі Чорнобаївки, Антонівки та Золотої Балки. На Запоріжжі через обстріли населених пунктів зафіксовано 21 руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Плюс 710 окупантів до загальних бойових втрат ворога. На ранок 10 січня Генштаб ЗСУ звітує. За минулу добу наші захисники не тільки мінуснули 7 сотень росіян на українській землі, а також знищили 8 одиниць автомобільної техніки, 7 броньованих бойових машин, 4 танки, стільки ж безпілотників та 1 корабель. Важких втрат ворог продовжує зазнавати на підступах до Соледару та Бахмуту. Російські окупанти за будь-яку ціну прагнуть захопити ці населені пункти Донецької області, щоб продемонструвати хоч якісь військові успіхи. І стратами не рахуються. Раз за разом кидають в наступ хвилі за хвилями живої сили з мінімальним прикриттям артилерією. Немає і не буде спокою ворога на півдні країни. На тимчасово зайнятій окупантами частині Запорізької області завдяки успішним ударам ЗСУ поменшало російських солдатів поблизу Гуляйполя, Оріхова, Полог. Біля Більмака наші поцілили по стоянці ворожої бронетехніки. На окупованій частині Лівобережної Херсонщини поменшало рашистів поблизу Скадовська, Таврійська та Маячки. В Новій Каховці вординців завдяки українським армійцям поменшало бронетехніки та на один склад із боєприпасами. Впродовж доби українські авіатори здійснили 18 ударів по місцям розташування живої сили ворога, успішно уразили 3 позиції зенітно-ракетних комплексів сил окупантів. На додачу, в небі над Україною збили 2 безпілотники «Орлан-10».
Окупанти продовжують проводити заходи з мобілізації місцевого населення на тимчасово окупованих територіях України. Так, у Горлівці Донецької області 6 січня цього року в ході чергового рейду мобілізовано до 30 осіб, 4 з них з інвалідністю. Після 2 днів так званої підготовки на полігоні «Восточний» їх направили до однієї з військових частин російських окупаційних військ. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, до лікарні в Новотроїцькому Херсонської області за перший тиждень 2023 року привезли близько 120 окупантів. Армійці з підрозділів українських ракетних військ та артилерії мінуснули 5 районів зосередження живої сили ворога та військової техніки, а також 2 позиції його зенітно-ракетних комплексів. За 321 день українські захисники та захисниці в боротьбі з російською навалою успішно демілітаризували наступну кількість ворожої сили: 285 літаків, 275 гелікоптерів, 1860 безпілотників, 217 засобів протиповітряної оборони, 3084 танки, 6154 бойових броньованих машин, 2073 гармати, 434 реактивних систем залпового вогню, 4817 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 723 крилаті ракети, 17 кораблів та катерів, а також 112 470 солдатів РФ. Дев'ять годин повітряної тривоги, немов за злочинним графіком. Протягом минулої доби ворог вчергове завдав потужних ударів по території Дніпропетровщини. Як і раніше, росіяни не полишають у спокої мешканців Нікопольського району, а саме Марганецької громади. По ній загарбники випустили зо 30 снарядів з артилерії та РСЗВ, влучивши по житловій забудові та цивільній інфраструктурі. Сьогодні вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район, випустивши понад 30 снарядів з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії по Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки та кафе. Всі деталі атак зараз з'ясовуються. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У інших районах ніч минула без атак. Показники радіаційного фону у регіоні знаходяться у межах норми. Медичні заклади, комунальні установи та підприємства Дніпропетровщини працюють у штатному режимі. Дороги державного значення, що проходять крізь територію області, знаходяться у проїзному стані. Через зниження температури повітря на дорогах можлива ожеледиця. Тож автомобілістів закликають бути уважними та обережними та неухильно дотримуватися ПДР. Найбільш актуальну інформацію стосовно автодоріг у регіоні можна дізнатися у кол-центрі, за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. На Криворіжжі без обстрілів. Протягом останньої доби на території як міста, так і району прильотів ворожих снарядів не було. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається стабільною. Її повністю контролюють сили оборони та військова адміністрація міста. Вся важлива інфраструктура Кривого Рогу працює у штатному режимі. А це, зокрема, лікарні, комунальні підприємства, соціальні служби, об'єкти теплоенергетики та водопостачання. На маршрутах міста курсує 100% муніципального електротранспорту, а у темний час доби вулиці підсвічують 50% зовнішнього освітлення. При цьому, за офіційними повідомленнями енергетиків, як у Кривому Розі, так і на території області продовжують діяти стабілізаційні графіки відключення електроенергії. Через зниження температури атмосферного повітря значно зросли обсяги споживання електрики. Тож містян закликають підтримати енергетичний фронт та максимально заощадливо користуватися будь-якими електричними приладдями. Військова адміністрація міста продовжує надавати значну допомогу нашим військовим у матеріально-технічному забезпеченні. Також продовжуємо надавати допомогу деокупованим громадам на Херсонщині у відновленні зруйнованих об'єктів. Так, зараз закінчуємо відновлення підірваного орками мосту в селі Давидів-Брід. Кривий Ріг надав техніку та паливо, щоб роботи були забезпечені якнайшвидше. Працюють наші спеціалісти. Дякую всім, хто бере у цьому участь. Ми одна країна та будемо завжди допомагати один одному. Оновлення та підтримка комунального електротранспорту. В районі Трампарку активно ведуться ремонтні роботи, де на фініші оновлення колій на одній з найбільш завантажених ділянок курсування електротранспорту. Для цього задіяли сили майже 20 фахівців КП «Швидкісний трамвай» із залученням спецтехніки. Які плани з оновленням трамвайних колій на цей рік та що вже виконали раніше, дізнавались наші кореспонденти.
В районі Трампарку бригада ремонтників з майже двох десятків чоловік із залученням спецтехніки закінчує заплановані роботи з оновлення трамвайних колій. А всього протягом останніх двох років в місті загалом успішно замінили майже 1500 погонних метрів рейок для відповідних потреб. Фінансування ремонтного процесу забезпечили коштом міського бюджету. І хоча воєнний стан та проблеми з електропостачанням внесли свої корективи, комунальне підприємство електротранспорту продовжує свою роботу навіть в таких умовах, зберігаючи при цьому безкоштовний проїзд для усіх категорій пасажирів. Незважаючи на військовий стан, підприємство продовжує роботу в більш-менш штатному режимі. От наразі закінчуються роботи по кладку верхнього путі по вулиці Каховській. За підтримки міста та військової адміністрації ми змогли придбати два зварювальні агрегати. Один, який знаходиться позаду мене, другий знаходиться на швидкісній лінії. Проінспектувати хід ремонтних робіт із заміни дорожнього полотна в районі Трампарку приїхав виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул. Місто та військова адміністрація Кривого Рогу робить все можливе, щоб електротранспорт міг працювати як годинник задля криворіжців та нових мешканців нашого міста. Відтак, щоденно на маршрути виходять 47 міських трамваїв, 36 швидкісних, 90 тролейбусів, а ще 21 комунальний автобус. Не дивлячись на складну ситуацію воєнного стану, обмеження по електроенергії, лімітування, ми з нового року майже на 100% обновили роботу нашого електротранспорту в місті. Безумовно, крім ремонту нашого рухомого складу, ми в цьому році прийняли рішення і міняємо більше 2 кілометрів наших рейок. У 2023 році на найбільш завантажених ділянках трамвайних колій оновлять 2 кілометри колій, 8 стрілочних переводів. Для виконання цих робіт коштом міського бюджету придбають всі необхідні комплектуючі складові. А це, в свою чергу, дозволить зробити рух міським електротранспортом більш зручним та безпечним. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський. 2220 гривень на місяць від агентства ООН у справах біженців. У Кривому Розі поновили прийом заявок на отримання грошової допомоги від міжнародних донорів новим містянам з числа внутрішньо переміщених осіб. Тривалість фінансової підтримки щонайменше 3 місяці. Людей приймають члени благодійного фонду «Право на захист». Основна географія регіонів – тих, хто звертається – Херсонщина, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя. Эти, конечно, нужны поддержка от таких организаций по одной большой причине, потому что мы когда выезжаем со своих точек, где мы раньше проживали, мы не успеваем даже вещи с собой взять. Ни денег, ни вещей, ни продуктов, ничего нету абсолютно. Где мы сейчас проживаем, где нас поселили, то нам объясняли, куда обратиться, за какой помощью. Минулого разу з середини жовтня до кінця року такою можливістю скористалось майже 7 тисяч нових криворіжців. Нині програма від агентства ООН у справах біженців орієнтована перш за все на вразливі категорії осіб з числа вимушено переміщених осіб, які постраждали від військових дій, а також тих, хто повернувся до свого постійного місця проживання. Також претендент до цього раніше не повинен отримувати жодну міжнародну допомогу. А ще рівень щомісячного доходу не має перевищувати 5 400 гривень. Критерії поки що не змінилися, тобто це внутрішньо переміщені особи, люди, які можуть претендувати на фінансову допомогу від УВКБ ООН. Внутрішньо переміщені особи, які повернулися на своє місце проживання, а також люди, які постраждали від війни. І в той же час ці люди мають підпадати під критерії вразливості. Тобто люди, які мають якісь, можливо, медичні показання, якісь хронічні хвороби, це одинокі батьки, це люди, які, можливо, мають інвалідність. Центр прийому заявок знаходиться в Металургійному районі на проспекті Миру, 28. Працює щодня по будням з понеділка по п'ятницю з 9 години до 18. Поставити будь-які уточнюючі питання ви можете за номером, який ви бачите на своїх екранах.
Причина смерті – переохолодження. Правоохоронці прокоментували результати судмедекспертизи, що встановлювала ймовірну причину загибелі двох маленьких хлопчиків – Георгія Ковальова та Данила Літенця, що загубилися наприкінці листопада. Протягом майже трьох тижнів їх розшукували ледь не усім містом. Зрештою, 8 грудня бездиханні тіла дітей без верхнього одягу знайшли на території одного з промислових підприємств Кривого Рогу. Відносно неподалік від місця мешкання покійних дітей. На страшну знахідку тоді натрапили працівники під час обходу території. Візуально на тілах хлопчиків слідів насильницької смерті не виявили. Це показали і результати судово-медичної експертизи. 19 листопада до поліції надійшло повідомлення про зникнення 6- та 8-річних хлопчиків. Понад два тижні правоохоронці обстежували прилеглі території за місцем мешканням знайомих та близьких, обстежували парки, зупинки громадського транспорту та магазини. На жаль, 8 грудня дітей знайшли мертвими на території одного з підприємств міста. Після проведення судово-медичної експертизи встановлено, що причиною смерті стало переохолодження. Наразі правоохоронці розслідують справи загиблих хлопчиків за статтею 115 Кримінального кодексу України. У той час на обох матерів відкрили провадження за статтею 166 Кримінального кодексу – злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування. Жінкам може загрожувати від 2 до 5 років обмеження чи навіть позбавлення волі. Історія із неналежним поводженням із двома вівчарками отримала продовження вже через Феміду. 10 січня в Центральному міському суді розпочався розгляд справи щодо притягнення до адмінвідповідальності власника двох собак, який, за словами сусідів, неналежно їх утримує. Чотири лапі вже тривалий час живуть на вулиці при будь-якій погоді, не мають де сховатися, а господар майже не годує хвостатих. Тож вже який місяць небайдужі містяни намагаються забрати собак в їх ймовірного кривдника. На першому судовому засіданні були і наші журналісти, які слідкують за розвитком цієї історії. Тож розкажуть, що ж вирішили там. Без їжі, в холоді та ще прив'язані залізним ланцюгом до дерева. Такими наша знімальна група застала двох вівчарок в одному із приватних подвір'їв Центрального міського району наприкінці грудня. Побачена картина повністю відповідала допису, що розмістив в соцмережах небайдужий сусід. Щоденно чоловік фіксував всю плачевність ситуації на камеру відеоспостереження. Зв'язувався з власником тварин, вмовляв його побудувати їм будки, навіть сам знайшов матеріали та запропонував допомогти в цьому. Не вплинуло на проблему і виклики поліції, тож справу направили вже до суду. І вже 10 січня сусід, який вимагає вилучити собаку власника, мав з ним зустрітися в суді. Але цього не трапилося. Володимиру, так звати господаря тварин, відправляли повістки і через СМС, і по пошті за місцем реєстрації. Однак той так і не з'явився до Центрального міського суду. Тож суддя, заслухавши позивача, прийняла одразу рішення. Відкласти розгляд справи на іншу дату, яка буде узгоджена зі сторонами, та повторити виклик Терлецького Володимира Степановича в судове засідання. Таке рішення вкрай обурило зоозахисників, які від початку розголосу слідкують за перебігом цієї справи. Тож судді довелося вжити заходів, аби їх заспокоїти. Шановні учасники, я прошу вас заблюдати тишу. Оголошується перерва до того часу, коли, шановні учасники, вирішити ваше клопотання я не можу, оскільки немає порядку в судовому засіданні. Для вирішення, поки буде порядок наведений в судовому засіданні, ми продовжимо. Небайдужі містяни одноголосно кажуть, треба покласти край цій справі. Адже поки процес триває, собаки знаходяться в тих же неналежних умовах, тож їх потрібно негайно забирати. Мене просто мороз по шкірі, волосся дивом, коли я побачила ці кадри, я просто ридала, я не могла заспокоїтись. Якщо ця людина не буде наказана, або не буде йому доведено до його розуму, якщо він в нього є, як треба поводити себе з живою істотою, якщо ці тварини загинуть, ми будемо винні всі, розумієте? Таких тварин по місту тисячі. Також зоозахисники зізнаються, ця справа може значно допомогти врегулювати інші ситуації у нашому місті щодо неналежного поводження з тваринами. Содержання животних в частному секторі у нас просто катастрофічне. І якщо дійсно буде винесено законне рішення,
решение о том, что нельзя, по закону невозможно так содержать собак, это уже вызовет уже определенный резонанс. Да? И люди, наверное, задумаются, что собаке нужно вовремя дать воду, еду и дом, какой-то кров. Наши корреспонденти спілкувалися із власником тварин телефоном. Тоді він запевняв, що над собаками не знущається та обіцяв, невдовзі зробить для них вольєри. Але обіцянки так і залишилися ними. Євген, який і надав розголосу цій справі, каже, через резонанс господар хоч почав частіше приїжджати та годувати вівчарок. Намагався неодноразово, намагався я зустрітися з ним, намагався зателефонувати. На жаль, я не зміг. Не зміг дозвонитися, він не бере слухалку, не відповідає на смс-повідомлення. Було б гарно, щоб він був на засіданні, але якщо його немає, то хай суд вирішує. Якщо це можна зробити, то хай це так робиться. Мені потрібно, щоб було у них їжа, вода та був дах. Це все, що мені потрібно. Позивач передав до суду відеоматеріали, а саме запис зі своїх камер відеоспостереження, де видно жорстоке поводження з тваринами. Матеріали вивчатимуться, а от саме засідання призначили тепер на 16 січня. Зоозахисники кажуть, і далі приходитимуть та вимагатимуть справедливого рішення у Феміди. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський. На сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.